Їх захопили російські окупанти у Криму, але вони знову на варті повітряного простору України. На Прикарпатті тривають нині масштабні навчання молодих льотчиків. І свою майстерність пілоти відпрацьовують на винищувачах, що базувалися до анексії півострова на аеродромі Бельбек. Росіяни повернули згодом лише частину техніки – 30 літаків, і усе навмисно пошкодили. Але вітчизняні конструктори та майстри техніку відновили. На Івано-Франківському військовому аеродромі небувалий рух. Тут зібралися усі цьогорічні випускники Харківського національного університету повітряних сил. У їхньому розпорядженні десяток учбово-бойових та бойових мігів-29-х. Польоти тривають з ранку до вечора. У молодих льотчиків максимальне навантаження. Після цих навчань вони отримають третій клас кваліфікації, тобто зможуть вести бій в день за будь-якої погоди. Приобретуть навики ведення маневрених бойов, ведення перехвата воздушних целей на средних малых высотах. Также планируем нестандартные маневры для атак, возможно, наземных целей. Досвідчені колеги по-доброму їм заздрять. Цьогорічний випуск Харківського вишу докорінно відрізняється від попередніх. Адже ще під час навчання кожен з курсантів налітав майже 200 годин. Ще не було ні разу ще за незалежності нашої України, тому їхня підготовка, як уже офіцерів, значно займає менше часу і менше забезпечення авіаційним газом. Свою майстерність вони відпрацьовують на Міг-29-х. Це саме ті українські винищувачі з аеродрому Бельбек, які залишилися в анексованому Росією Криму. Підполковник Артем Шкільнюк – один з військових льотчиків, які не зрадили присязі та переїхали на материкову Україну. Розповідає, після тривалих переговорів частину мігів загарбники таки повернули. Були определені труднощі забирати свої запчасті, приспособлення для експлуатації авіаційної техніки. Самоліти були перевезені на автомобільному транспорті. Однак, побачивши свої винищувачі, що повернулися з полону, льотчики вжахнулися. Ті, що були в робочому стані, росіяни зумисно пошкодили. Щоб ми не могли в сжаті сроки виконувати на них бойові завдання. Наброшен мусор, трак двигателя, повреждені часті, які відповідають, взлітно-посадочне приспособлення на самолітах. Але їх таки відновили. А ще на аеродромі Бельбек стояли винищувачі, які використали свій ресурс та вже кілька років не піднімалися у небо. Росіяни вирішили – це брухт, і також їх повернули. Як виявилося, помилилися. 5 мігів без проблем вже реанімували на Львівському авіаремонтному заводі. Ще кілька у черзі. Після ремонту ми даємо 700 годин 8 років. Після цих навчань і льотчики, і винищувачі повернуться на місця своєї постійної дислокації. Алапа Степан Грицюк, Роман Дучик, Орест Малькут, Прикарпаття, Спецкор 2+2.